СБУ затримала російського агента, який фіксував на прихований відеореєстратор позиції ЗСУ на півдні України. Контррозвідка Служби безпеки запобігла спробам воєнної розвідки РФ отримати закриту інформацію щодо позицій Сил оборони на південному напрямку. У результаті спецоперації у Миколаєві затримали агента Головного управління Генерального штабу ЗС РФ, більш відомого як ГРУ. Зловмисник збирав розвідання про дислокацію та переміщення підрозділів ЗСУ у прифронтових районах, а насамперед військової техніки, яку Україна отримала від західних партнерів. За даними слідства, зрадником виявився мешканець обласного центру, який неодноразово висловлював свої прокремлівські погляди. Таким чином він потрапив у поле зору російських спецслужб, які завербували його після початку повномасштабного вторгнення для розвідувально-підривної діяльності. Для збору координат зловмисник виїжджав до різних районів і населених пунктів Миколаївщини і візуально оглядав місцевість. Для фіксації військових об'єктів він використовував відеореєстратор, прихований у салоні власного авто. Зібрані матеріали передавав ворогу із використанням месенджерів. Відповідну розвідувальну інформацію окупанти планували використати для здійснення серії ракетно-артилерійських обстрілів по підрозділах наших військ. Проте співробітники Служби безпеки своєчасно викрили, встановили місце знаходження і затримали російського агента. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, а також відеореєстратор і карти пам'яті до нього із доказами злочинних дій. Наразі йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.